Дідух – це є українська ялинка. Тобто колись в українців ялинки не було. Так невимушено і просто розпочав свій урок майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк. Сучасники мало дотримуються традицій предків. І сам дідух часто заміняє невеликий букет із колосків з лаків, васильків, безсмертників. Усе ж символізм різдвяної атрибутики, який увібрав чимало дохристиянських значень, поступово змінюється, але й повертається у побут. Різдвяним атрибутом не є тільки один дідух, тому що у українців на Різдво купа є різних солом'яних прикрас. Це є павук, дідух, баба і їжак. Коляда, як його називають у нас на Поліссі, є окрасою і одним із важливих символів оселі в період традиційних зимових свят. Вміли діти плести в нашій родині ці дідухи, ну, але вони були достатньо прості. Ячмінь, пшениця, жито, овес і все. Кожен сплетений дідух не поступався за оригінальністю і майстерністю робіт майстра Олексія. Вчитель щиро ділився знаннями, вивчав роботи, принесені житомирянами, і скринь їх родичів. Зілля із соломи, у них оцього відходить від них, оце життєдайна сила. Вони дуже вписуються у хаті, у квартирі, в сільській хаті, в городській. Ну, ви поставите дідуха, це, повісите цей соняшник. Ми також плели дідуха із невеликих пучків пшениці і жита. Обв'язували різнобарвними стрічками, скріплювали у єдині конструкції. Кожен уявляв, яким щедрим має бути наступний рік. Це енергія. Це дерево, ну, як кажуть, родинне дерево, але це дерево нації, народності і взагалі перволюдів, я би так сказала. Пригадалась і давня приказка – дідок до хати, біда з хати. Все просто. Дякуємо за все, що маємо, нічого не просім і нікому не бажаємо зла. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.